Ярмоленко сьогодні зіграв в матчі зірок. Ярмоленко, те, що ми починали сьогодні матеріал, з того, що його запросили зіграти у матчі легенд світового футболу проти легенд Атлетіко. Сашуль. Так, цей матч відбувся на стадіоні Вісанте Кальдерон і був присвячений тому, що ця арена поки що закривається. І ну, я вважаю, що це велика честь для нашої країни, для наших футболістів, те, що Андрій Ярмоленко приїхав у Мадрид, вийшов у такому матчі і з такими футболістами. Він вийшов одразу після перерви і забив м'яч у цьому протистоянні. Ну, от відкрили рахунок футболісти Атлетіко. Там такі, знаєте, якби ну, дуже різних поколінь було. Відкрив рахунок Фернандо Торес, забив він у ворота Ігуїти. Якщо кого ви впізнали, я думаю, що болівальники зі стажем це пам'ятають. Це пенальті. Рональдіньо от на ваш екран. До речі, дуже добре вони там взаємодіяли з Ярмоленком. І там Ярмоленко кілька разів отримав передачу від Рональдіньо, дуже хороші. Ігуїта сам пішов бити, колоритний колумбійський голкіпер, який захищав ворота. Ну, підказує, що Ігіта, і забиває він дуже добре, він забивав із гри, пам'ятаєте, матчі. Ну і гол Андрія Ярмоленка, подивіться, передачу йому віддав Куатемок Бланко, Ярмоленко забиває м'яч головою в матчі легенд. Це безперечно дуже приємно, це визнання для футболіста. Ну, це приємно, Олександр Олексійович. Для українського футболу. Ну, а Куатемок Бланко, яку передачу? І для футболіста. Куатемок Бланко, легендарний мексиканський футболіст, підсік м'яч прямісінько на голову Ярмоленко і відразу привітав нашого футболіста. Ну що ж, вітаємо Андрія Ярмоленка. Це визнання. Приятний момент. Це його визнання, це здорово.